Єдиний дитячий кримсько-татарський журнал «Арманчик», який виходить з 2011 року, можуть закрити. За словами головного редактора видання Дії Муслімової, на цей рік на журнал підписалися більше 2,5 тисяч читачів, але цього недостатньо, щоб утримувати редакцію. Грошей не вистачить на рік. Кількість передплатників за всю історію існування журналу скоротилася майже втричі. Журнал друкує казки, вірші, оповідання, навчальні тексти, малюнки, загадки лише кримсько-татарською мовою. Виходили також спеціальні випуски, які допомагали дітям вивчати рідну мову. Якщо журнал закриється, всього цього діти більше не отримають. Ежегодное количество подписчиков детского журнала «Арманчик» приводит нас в тупик. Но этот год, на 2019, количество подписчиков привело нас в шок, потому что 2644 подписчиков. Это говорит о чем? Что 30-40 тысяч семей, которые проживают в Крыму, за бортом оказывается именно вот эти 30-40 тысяч. Только 2644 человека подписаны, думают о будущем, думают, как будут дети говорить, на каком языке, про будущее своих детей. И я так думаю, что это показатель того, в каком сейчас ужасном состоянии, мушкуль алдага у нас говорят, наш родной язык. Hürmetli ana babalar ve dede bitalar. Я закликаю всіх батьків передплатити журнал. Це видання прищеплює любов до рідної мови. І наші діти повинні бути готові до здобуття незалежності в майбутньому. Саме тому так важливо зберегти існування журналу. Ve bu sebepten